виникла така ідея протестувати себе та подивитися, скільки я можу зробити валюти, проходячи завдання на платформі Maps, яка належить до онлайн-школи Unicorn School. Тож, давайте подивимося. Дуже цікаво. Так, теорію вже пройдено, можна переходити до практики. Хлопець, який дав мені поганяти цей аккаунт, зараз перший у класі за статистикою. Але в нього ще бракує крутих шмоток. Тому давайте заробимо трошки монет, щоб вдягнути його аватар. Дуже велика мапа, завдань просто капець як багато, і навіть не уявляю, скільки часу знадобиться на те, щоб завершити їх усі. Щойно заробили трошки грошеняток, тому давайте купимо ось такий прикольний щит. Є. Та, наприклад, ось такий посох. Ось, він мені дуже сподобався. Ну і звісно, давайте вдягнемо нашого аватара. Переходимо до збройної та вдягаємо усі ці прикольні шмотки. Так набагато краще. Скажу вам чесно, що останні 2 години були дуже важкими для мене, тому що шкільні знання, вони збуваються. І відновити оті навички, які були у тебе у школі, це такий, знаєте, суворий іспит. Тому давайте зараз зайдемо у розділ статистики та подивимося, скільки я заробив. Так, з 39 монеток. Я сьогодні заробив їх та ще і 11 кристалів. Це дуже прикольно, адже в школі Unicorn можна детально дивитися на всю свою статистику та, наприклад, знати свої успіхи за предметами, відстежувати своє місце у класі, у місті, на потоці. Взагалі, дуже прикольний інструмент. І я вам чесно кажу, що якби така школа існувала у моєму дитинстві, то, можливо, зараз все було б зовсім інакше. Тому що досвід використання цієї школи, він відрізняється від усього, що ви бачили у минулому. Тож я раджу вам, завітайте до школи Unicorn та спробуйте пройти декілька предметів. Особисто для того, щоб випробувати себе. Обіцяю, вам дуже сподобається. А на цьому все. Побачимося ще. Будемо проходити якісь інші предмети. Bye-bye.